Не подобається виконувати правила дорожнього руху? Замалюй знак. У деяких районах міста люди почали псувати непотрібні дорожні знаки або розмітку. Найчастіше лінчують символи, які забороняють в'їзд на ту чи іншу дорогу. Поліцейські кажуть, такі дії караються згідно зі статтею 139 Адміністративного кодексу України. Це може бути як штраф, так і виправні роботи. Також правоохоронці нагадують, зіпсований елемент дорожніх споруд може спричинити нещасний випадок. Вони закликають сповіщати про замальовані знаки за телефоном 102. Такі випадки виникають, коли раніше, наприклад, та сама вулиця Каруни, там раніше був двосторонній рух. Ну, водії, які звикли вже їхати, як їм звично, це їм не подобається. Але це є порушенням, так робити не можна. Такі зміни вводяться не для того, щоб зробити комусь погано, розумієте? Це навпаки, це безпека дорожнього руху.